Спроби передбачити майбутнє люди роблять вже здавна. Збудуться прогнози чи ні, покаже час. Наша задача – бути готовими увійти у найкрутіші повороти долі. Щоб легше було маневрувати на її дорогах, пропонуємо вашій увазі прогноз астрологів на 2019 рік. У студії для вас працює Олеся Вайнер. Вітаю! Отже, жовта земляна свиня благоволить людям, які працюють особливо фізично, і праця їх пов'язана із землеробством. Обов'язково проводьте більше часу на природі. Займіться садом, городом або хоча б виростіть квітку у горщику, щоб залучити позитивні тенденції року. Успіх також буде супроводжувати підприємців та людей, які працюють у банківській сфері. Фінансові ризики зараз мінімальні, а ділові контакти – продуктивні. А ось які відносини складатимуться поміж жовтою свинею та скорпіонами. Як стверджують фахівці, настав час, шановні скорпіони, розпочати новий життєвий цикл. Та більш з вас намагатиметься скористатися подібною можливістю. Мова йде про успіхи в роботі, про відкриття власної справи, про початок відносин, переїзд та навіть весілля. Запам'ятайте, запорука вдачі – віра у власні сили. Найменш сприятливий період розпочнеться у представників цього сузір'я наприкінці весни. Але завдяки веселій вдачі будь-які напасті вдасться пережити спокійно і без зайвих втрат. Влітку скорпіони будуть відчувати прилив життєвих сил. Використовуйте їх для реалізації найсміливіших мрій. Саме у цей період висока ймовірність відшукати свою другу половинку, особливо у жінок-скорпіонів. У сімейних парах скорпіонам доведеться зіткнутися з переїздом. Не варто хвилюватись, цей процес мене досить легко і без додаткових ускладнень. Та ось найголовніша порада для вас, скорпіони, та й для нас усіх від астрологів. Щоб 19-й рік виявився дійсно успішним, слід відмовитись від звички звалювати проблеми на інші плечі. Ось такий він – рік жовтої земляної свині. Нехай вогні запаляться не тільки на святкових ялинках, але й у душі кожного знаку зодіаку. З Новим роком, українці!